дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Уявіть собі, що ви не можете пересуватися містом, займатися звичайними справами. Але ж життя цікаве і наповнене різними можливостями. Саме про те, як живуть люди з інвалідністю, будемо дізнаватись від Соні Грубової, психологині. Соня прийшла сьогодні до нашої студії, дуже рада бачити вас. Я знаю, що у вас дуже багато справ. І займаєтесь ви просто неймовірною кількістю різних занять. Ви є майстер спорту з плавання, так. Ви психологиня. Я от тільки що дізналася, що стрибали з парашутом, і я ще досі сижу в шоці, Соня, бо я собі не уявляю і не розумію, як це взагалі ви наважилися, і що відбувається взагалі з людиною, яка в якийсь момент отримала травму, у якої щось сталося, тут вона себе переламала, і в неї почалося нове життя. Нове, зовсім інше. Можливо, якісно воно не таке, як було до того, але ж людина собі може багато чого дозволити. Так? Так. Дивлячись, я отримала інвалідність у 9 років, тому, можна сказати, моє таке вже ставлення, ідентичності там було вже з часом. От. Я з 4 класу я вже була на домашньому навчанні. З 5-го, 4-го я закінчила, в школі ще ходила. Угу. От. І з 5-го, це десь з 9 років до 16-ти я майже нікуди не виходила з дому. Чому? А чому так було? Тому що, по-перше, як? У нас немає, на жаль, навіть не знаю, культури або якихось спеціалістів, які, людина отримала там травму, чи щось сталося, чи навіть коли там з дитинства, з народження, угу, інвалідність. Нема спеціалістів, які б навчали батьків, навчали саму людину пристосовуватись до середи, умов, так, до умов, середовища. Так, так. І що тут найголовніше? Треба пристосовуватись не тоді, коли все є і все для цього готово, так? А в наш час і у нас в країні, так, у нашому місті, треба пристосовуватись до того, що є. До тих ям, які є на дорозі, до того, що немає пандусів, немає під'їздів. Багато до чого нам треба пристосовуватись. І, звісно ж, ніхто цьому не вчить. Так? Якщо людина живе, наприклад, у багатоповерховому будинку, живе, наприклад, там, на 8-му чи на 9-му поверсі, звичайно, що буде важко пересуватися. Я живу на 3-му поверсі, у мене є ліфт, але до цього ліфту ще є 7 сходинок. Сходинок. Так. І це ж їх постійно треба долати, ті так. Сходинки. Вниз я сама можу спуститись, але вверх мене треба підіймати, бо я сама себе не витягну по ним. Угу. А ви живете з мамою? Так. Вдвох. І це мама постійно допомагає? Мама або мене всі сусіди вже знають, або я можу когось піймати з прохожих, хто буде йти повз та попросити допомогти. Угу. Так само і в транспорт, і десь бордюри, як я до вас йшла. Мені тричі допомогли там перейти дорогу, спуститись з бордюру та піднятись. От, бо я, на жаль, мені приходиться часто там йти по дорозі, там повз машинами якось, бо я просто банально не можу ніде піднятись, угу, на тротуар. Це дуже страшно і небезпечно. Я кожен раз думаю, мене зараз зіб'ють, чи мені повезе якось. Це взагалі. Насправді, ви казали, що були ще в Білорусі, так? Довелось там побувати, подивитися, як ставляться до людей з інвалідністю в тій країні. Так от, що можна зробити? Які висновки? Про саме ставлення, як людей до людей, я не можу сказати, бо я там мало контактувала з місцевими. Там у нас була своя група, нас там перевозили в автобус, але я була дуже-дуже вражена, коли тим, що нас везли на аеродром, і ми їдемо за місто, ліс з обох боків, траса, і на цій трасі є тротуари з пониженнями, з тактильною плиткою для людей, у кого
проблеми з зором. І це ну, просто посеред лісу. Нема ні домів, ну, нічого нема, ну, звичайна траса. І я була прям дуже вражена, я кожен раз дивилась, та ну ні, та, ну не може бути такого. Ну, типу. Але ж настільки приємно, так, та, що та. Дбають про усіх і дбають ще й про людей з обмеженими можливостями. Так? Ну, насправді, от, Соня, ви ж психологиня. Mm. І тут ви можете, мабуть, допомогти і ще і тим людям, у яких сталася проблема. Бо насправді життя таке, ніколи не знаєш, що з тобою може бути завтра. І хто знає, як воно там буде. Хтось може потрапити і в аварію, і взагалі набути інвалідність у будь-якому віці. І що тоді робити, хто знає. Угу. Як впоратися з тим, що з вами сталося? Це дуже багато залежить від людей, які оточують. Там, від сім'ї, ну, як правило, там, якщо з людиною щось трапляється, ну, є і сім'я, ну, часто, які на себе беруть обов'язки, там, уход, ну, це така гіперопека. Угу. Вот. І ну, цього ну, не можна робити. Бо, не можна, так? Ну, бо людина починає себе почувати... Жаліти, розслаблятися. Угу. Ну, я про себе можу сказати, за мене дуже довго робили все, там, і... Встати я не можу, ну, типу, і там і їжу принести у постіль та поїсти. Ну, по факту ти нічого не робиш, а навіщо, коли все є? Так, а що з вами взагалі сталося? У мене стався інсульт. Угу. От, в 9 років, там це незрозуміло чого, ні, ну, лікарі, ну, немає конкретної відповіді на це. От. Ну, у мене, як вважається, ну, травма спинного мозку. Угу. От. Угу. І насправді важко було батькам, мабуть, зрозуміти, що з такою маленькою дитиною могло подібне статися. Так, і, звичайно, вони переживали, хвилювалися і робили все від них можливе. Так. Це ж був стрес не тільки для вас, як для маленької дівчинки, а і для батьків. Звичайно. Так, звичайно. Ну, я не кажу, що це дуже... В такому випадку це нормальна поведінка, що щось зробити, здається, що людина, ну, з якою щось сталося, не може зробити часто, це так і є, ну, якийсь певний час. Але згодом, коли, ну, особливо важливі перші роки, тобто це реабілітація починається, різні лікарні, санаторії, там, і все таке інше. Але, на жаль, у нас... Поїхати в якийсь місцевий санаторій, там поприкладувати грязі чи зробити електрофорез. Ну, я не знаю когось, кому це допомогло насправді. І це розслабляє. Ну, я знаю, теж зустрічалася з багатьма людьми, які там їздять, ну, їм вже там травмі по 20 років, а вони кожного року їздять в санаторій на грязі. Ну, гірше від того ж не буде, правда? Та і, краще не стає. І краще не стає. Але ж людина може якимось чином відволіктись від дому, так? Якщо особливо людина сидить увесь час в квартирі, мало рухливий спосіб життя, то, мабуть, санаторій трошки допоможе. Ну, та, якесь таке різноманіття. Різноманіття. Люди. Але я знаю, що, от, наприклад, Наталя Злигостєва, так? Угу. Є така у нас жіночка, яка... опікується людьми з обмеженими можливостями також. Вона настільки активна. Я просто знаю, що є люди, які, незважаючи на свою проблему, займаються просто безлічю різних питань. Я купу таких знаю. Теж є та, такі. Та. Що їм треба в житті? Виходить, їм треба, а є люди, яким не треба, які вже опустили руки і чекають. На що чекають вони? На те, що вони встануть на ножки та підуть. Але ж просто так, мабуть, це не станеться. Як правило, це і не станеться. Ну, є ну, випадки, коли у людей там є якісь позитивні ну, це якщо є лікування, так, позитивне. Лікування основне проходить десь півроку, рік перше. Якщо у цей період часу не сталося якихось великих змін, покращення, там чутливість не повернулась, якщо її не було, або рух ніг, так, або рук. Ну, цього навряд чи станеться, і треба просто пристосовуватись до того, що є.
Не чекати чогось, що буде хлоп і... Ну, можливо, щось треба робити для того, щоб стало краще, для того, щоб було полегшення. Можливо, треба звертатися до різних центрів, де можуть вам допомогти впоратись з проблемою. Чи то травма, можливо, була, можливо, ще щось. Можливо, це лікування за кордоном. Як такі питання вирішуються у нас в Україні? Ви маєте на увазі саме про здоров'я? Так, так, здоров'я. Ага. Так, поліпшити своє здоров'я, якщо сталася травма. Це перше питання. Друге питання – це коли людина опускає руки сама по собі і нічого не може робити, бо ця травма, цей шок, це все, що сталося з нею, не дають їй можливості вирватися з проблеми. Це другий аспект, який теж дуже важливий. І коли поєднати оці два аспекти, піклуватись про своє здоров'я і піклуватись про те, щоб не опускати руки, а піднятися і щось робити, то, мабуть, людина зможе себе почувати краще набагато. Звичайно. На перше питання, чи є у нас якісь лікарні? Я таких не знаю. Ну, знову, це особисто до кожної людини, в залежності від її стану, від її травми, що сталося. Ну так, звичайно. Так, це ну, комусь може і допомогти, не знаю, якийсь умовний ампліпуль став у санаторія, а комусь і ні. Про закордон я не знаю, але я знаю багато людей, яким от після травми, там, перелом позвонка, і сказали, що ось в Києві є центр, там вам вживлять якийсь там, не знаю, чіп, там, який буде передавати сигнали, там, де перебит хребет, там, через рік ви встанете. Ну, це просто з людей беруть гроші і ну, нічого не трапляється. Так, тобто ну, у нас нема спеціалістів. Таке лікування? Ні, ні. Ну, я не знаю жодної людини, кому б це допомогло. Але звертаються. Намагаються. Це більше про надію, про те, що там вірять лікарям, лікарі не розуміють, можливо, що ця штука не діє. Ну, це необізнаність та неосвіченість, я думаю. Ну, це дуже насправді страшно, коли люди намагаються щось зробити, їдуть, віддають гроші ж, мабуть, так, тобто це ж не безкоштовно. А взагалі такі безкоштовні програми, чи є вони, чи ви ними користувалися? На що направлені вони? Ну, саме про здоров'я, якщо, то, я не знаю, в Совбезі раз на рік можна отримати путівку в якийсь санаторій. Ну, там, ну, знову ж таки, це якось розвіятись, поспілкуватись з людьми, може з кимось познайомитись, ну, якось провести добрий або не дуже добрий час. Так, тобто, насправді, отак на когось надіятись нема чого. Треба робити щось звичайно, самому. Звичайно. І, Соня, от я знаю, що ваш приклад – це, насправді, приклад непоганий. Бо мати майстра спорту з плавання, то, мабуть, треба багато працювати. Треба йти в басейн і кожного ж дня, мабуть, тренуватись. Я тренувалася тричі на тиждень, коли почала. Це теж я дуже раптово потрапила ну, в цей вид спорту. Мені просто подзвонила тренерка, їй дали мої контакти. Вона приїхала, подивилась на мене і сказала, приїжджай. От. Ну і якось так ми почали займатися, тренуватись. І десь, може, через роки два тренувань я поїхала на перші свої змагання, це ну, на чемпіонат України. Я там взяла, не розумію як, теж випадково якось кандидата на майстра спорту я виконала норматив. І ще через рік вже майстра спорту проплила. Угу. Ну, це взагалі треба було ж дуже так постаратися, щоб так, все це зробити. Ну, мабуть, є ще і якісь природні навички, так? Якісь ну, плавання. Ну, я не знаю, я вміла плавати, я добре плавала, ну, ще до травми, тому, може, це якось вплинуло, я не знаю. Ну, добре, так. А як так сталося, що захотілося стрибнути з парашутом? Дуже випадково, як завжди. Я якось питала у знайомої, де вона стрибала з парашутом. Вона у нас в Україні, вона мені дала контакти, до кого звернутися, ну, типу, і все.
Ну, якби я отримала ці контакти і забила. Десь через, ну, через кілька місяців, може, два або три, вона мені пише і питає: «Соня, ти вже стрибнула з парашутом?» Я кажу: «Ні». Вона така: «О». А ми, ну, їй запропонували поїхати в Білорусь. Там був танцювально-парашутний фестиваль. З різних країн були люди. І, ну, від України комусь поїхати. Каже: «Я не можу, поїдеш за мене?» Ну, я: «Та, звичайно, поїду». От, я спочатку погодилася, потім до мене все це догнало, що це таке. От, і про те, що я їду, знала три мої подруги, і все. Ну, вони хвилювалися? Я не знаю, напевно. Ну, мамі я сказала, що я їду. А мама як це сприйняла? А вона не знала. Вона знала, що я їду в Білорусь, але вона не знала, що стрибати з парашутом. Я їй сказала, що я їду на марафон, приймати участь в марафоні. От. Ой, Соня! Ну, потім, коли я вже прилетіла в Київ, я їй подзвонила з аеропорту, кажу, що я стрибнула з парашуту, я їздила трошки не за тим. От. Ну, типу, все добре. Все добре. Так. Це вже після того, як стрибнула? Ну, звичайно, звичайно. Ну, а які були враження взагалі після стрибку? Ой, дуже круто. Це була висота 3400, от, і було десь 15 секунд вільного падіння. Ну, з інструктором, ну, звичайно ж. Ну, це було дуже класно. Ну, я навіть не знаю, як зараз вже описати. Якби хочеться ще стрибнути. Звичайно, я вже думаю підкупити грошей та у нас стрибнути. І у нас тут. І, ну, з інструктором теж. Звичайно. Що тобі ще чогось хочеться в житті такого? Досягти чогось? Я, ну, досягти, певно, не знаю, розвинутися у своїй професії більше, продовжувати навчання, знайти, може, ще якусь роботу для себе. Я зараз у пошуку знаходжусь. Ну, і подорожувати – це дуже класно. Соня, ну, я дуже так сподіваюся, що все вийде. Так, або так, у такої людини, яка намагається зробити все, і те, що вона може, і те, чого не може, я ще й досі дивуюсь, і не знаю, як так вдається, але я дуже рада, насправді, що є люди, яким нічого не заважає, які йдуть вперед, незважаючи ні на що, і стрибають з парашутом, і плавають, і роблять усе, і більше навіть того. Так? І я впевнена, що вийде все. Бажаю лише тільки успіхів і так надії, щоб Дякую. Вона завжди була. Дякую. Поруч. Ну, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.